суспільство, яке здатне ефективно реалізувати внутрішній інтелект, рано чи пізно стає в ряд високоцивілізованих. Суспільство, яке спрямовує свій інтелект передусім в русло інформатизації, приречене на швидкий розвиток, стабільність і благополуччя. Комп'ютер Мікс. Вітаю вас сьогодні в програмі. Служба зайнятості. Наслідки вчорашньої інформаційної ідеології. Втрати від пожеж можуть бути меншими, якщо. Все про сервери. Продовжуємо рубрику «Апаратні засоби». Комп'ютерний вернісаж відкриває двері. Схоже на те, що ми ще довго будемо збивати власні коліна через власні ж такі помилки. Маніпулювання інформацією під ідеологічне замовлення лишило нам гірку спадщину. Особливо в стосунках між суспільством та людиною. У першому півріччі 95-го року із 343 тисяч безробітних в Україні працевлаштовано тільки 108 тисяч чоловік. Лише кожен третій. І це не дивно. Адже сьогодні служба зайнятості здається легеньким корабликом в океані паперової рутини. Підприємства та організації інформують про наявність вільних місць неохоче та несвоєчасно. До того ж, у письмовій формі чи через посланця, або ж, у кращому разі, телефонним дзвінком. Дані швидко застарівають, не встигаючи оновлюватися. Підбір спеціалістів ведеться майже стихійно, без врахування стажу роботи та кваліфікації. Тож, навчаючи молодь та виплачуючи грошову допомогу по безробіттю, служба зайнятості не здатна запропонувати щонебудь освіченому спеціалістові. Причина цього – відсутність автоматизованої системи збору та обробки інформації. Якщо міські центри зайнятості не мають інформації про вакансії по області, то, звісно, річ про інші міста, регіони, ближнє зарубіжжя і говорити не доводиться. Тож не дивно, що серед населення служба зайнятості не здобула репутації організації, здатної дійсно допомогти безробітним, чого не приховують і самі її працівники. Одна з головних причин цього – відсутність в Україні інформаційної мережі, яка б, оповивши усю країну, забезпечила центри зайнятості необхідною і своєчасною інформацією. Як зазначив заступник директора Державного центру зайнятості Богданов, сподіватися на те, що найближчим часом це питання буде вирішено, не доводиться. Передусім, через відсутність матеріального забезпечення. Сьогодні ж в Україні створюються, хоч і дуже повільно, локальні мережі. В єдине ціло замкнуто тільки Київ та кілька регіональних центрів – Донецький, Луганський та Севастопольський. І хоч питання про створення подібних інформаційних систем по всій Україні підіймали вже неодноразово, на жаль, ВІЗ і нині там. Що ж до техніки, то регіональні та столичні служби зайнятості нею забезпечені. Зокрема, у Києві працюють на 486 і 386 машинах, у регіонах – на рівні 286. Керівництво Державного центру зайнятості необхідність змін усвідомлює, хоча практично змінити щонебудь кардинально поки що не може. А в той же час по всій Україні відкриваються невеликі кадрові агентства, які працюють на замовлення керівників фірм і підприємств по відбору кваліфікованих фахівців. Ці агентства, як правило, мають повні анкети на тих, хто потребує роботи, з врахуванням не лише професійних, а й психологічних якостей людини. У великих містах з клієнтом працює психолог, у малих – той, хто вливає інформацію у банк даних. І хоча підходи до опрацювання інформації в цих недержавних агентствах зовсім інші, все ж збір і обробка її тут іде тими ж дідівськими методами, що і в Державній службі зайнятості. А це, погодьтеся, яскраве свідчення того інформаційного феодалізму, в якому перебуває наше суспільство. Феодалізму посеред ринку зарубіжної техніки і програмного забезпечення. Ситуація ніби більш ніж парадоксальна. Гострота проблем на критичній межі, засоби її вирішення в широкому асортименті, а практична реалізація на точці замерзання. Зводити ж пояснення до фінансових причин – значить свідомо звужувати проблематику. Проблема ж зайнятості наскрізь інформаційна.
Інформатика ж, на жаль, в нашій державі не набула тієї суспільно значимої пріоритетності, яка є золотим ключиком до вирішення всіх без винятку проблем. А відтак ніяких парадоксів. Те, що ми спостерігаємо, цілком логічний результат нашої 70-літньої радянської політики щодо інформації і інформатизації. І те, що сьогодні напрям вітрів у цій справі, здається, почав змінюватися, це теж свідчення нашого переломного сьогодення. Дай Боже, щоб знову не становився штиль. Поки грім не гряне, мужик не перехреститься. Дуже часто ми згадуємо це прислів'я, коли лихо вже трапляється. Засоби масової інформації наводять жахливу статистику про людські та матеріальні жертви під час пожеж. Проте ніхто не б'є в набат, що ці втрати могли бути значно меншими, якби служби пожежної охорони України мали чітку та налагоджену систему інформування та зв'язку. Служба пожежної охорони відноситься до тих структур, ефективність роботи якої базується передусім на своєчасному одержанні достеменної інформації. Вогонь – стихія, яка руйнує усе на своїй дорозі, тож вона не буде чекати, доки це зрозуміють як на державному, так і на обивательському рівні, і врешті-решт не виділять кошти на автоматизацію пожежної охорони. У 1994 році на технічне забезпечення служби було перераховано тільки 160 мільйонів карбованців, тоді як за попередніми підрахунками необхідно було 900 мільйонів. Тому зараз АСУ існують лише у Київській та Вінницькій міських службах пожежної охорони. До речі, у Вінниці саме місто виділило кошти на придбання найсучаснішого обладнання. А от Київська АСУ, створена у 1988 році, була введена в дію на вже на той час застарілому як фізично, так і морально обладнанні. СМ-4, на базі якої вона була побудована, сьогодні вже знято з виробництва, а відтак запасних частин до неї не знайти. Проіснувавши 7 років, вона все ж таки значно полегшила працю пожежників, проте сьогодні потребує термінової заміни. Київ – місто велике, і часто трапляється так, що пожежі виникають одночасно у 15, а то й у 20 місцях. Тож забезпечити вчасний виклик машин за всіма цими адресами система просто не в змозі. Для Державного управління пожежної охорони це не новина. Управління перекладає відповідальність за заміну системи на колишніх генеральних розробників – АКБ «Юг». Сьогодні це напіврозвалена організація «Каскад». Вона, до речі, не соромлячись свого минулого досвіду, знову пропонує встановити нову, також недосконалу систему, яку треба буде замінювати вже наступного року. Кияни, звісно, річ на це не погоджуються, і як це не парадоксально звучить, шукають спонсорів. Бо ж сьогодні їм вкрай необхідні портативні радіопередавачі, адже ті, що вони мають зараз, не відповідають вимогам навіть 20-річної давності. Що ж до Мінфіну, то в нинішній фінансовій ситуації в державі виділити кошти на цю техніку воно не в змозі. А відтак за димовою завісою пожежник залишається сам на сам з вогнем, не маючи можливості викликати підмогу чи зв'язатися з тими, хто знаходиться за вогневим рубежем. Втім, якщо бути відвертими, становище у Києві все ж значно краще порівняно з іншими, навіть великими містами України, оскільки у таких містах, як Харків та Одеса, навіть подібних систем немає. У Харкові, зокрема, вона простоює, недопрацьована, а в Одесі існує в спроєктованому на макеті варіанті вже років 5. В той же час, у випадках біди, пожежні автомобілі направляються наугад, адже далеко не в кожній пожежній охороні є звичайні комп'ютери і повна інформація. Про ці інформаційні злидні в Державному управлінні пожежної охорони, звісно, знають. Але що вони можуть вдіяти, коли Національна програма розвитку всеукраїнської АСУ в цій галузі, яка створена та затверджена Кабінетом міністрів вже давно, фінансової бази під собою немає? А це вже проблема державного рівня. Недооцінка важливості проблем інформатизації та комп'ютеризації таких структур, як міліція і пожежна охорона, від яких залежить безпека нашого життя, обертається і буде обертатися людськими трагедіями до тих пір, поки держава не потурбується про них, рішуче направивши зусилля на вирішення назрілих проблем. При музейному об'єднанні «Києво-Печерський заповідник» створено презентаційну мультимедійну програму «Прогулянка по лаврі». Комп'ютерний центр Києво-Печерської лаври був створений ще 5 років тому, коли Міністерство культури України прийняло рішення про систематизацію музейних фондів нашої держави.
відділи інформатики були створені при найбільших музейних закладах. У лаврі розпочали з укладення текстової інформації. Проте, когда мы начали работать над программой автоматизации фондов, мы расширили нашу задачу, поставив себе целью создать не только базу данных текстовой информации, но и изобразительной информации. И это было, в общем-то, достаточно редкая задача. В то время еще никто этим не занимался. И вот когда мы стали работать над изображением, стало понятно, что их можно использовать значительно шире, нежели в качестве хранилища в фондах. Что можно с помощью этих изображений создавать такие продукты, которые бы пропагандировали нашу культуру. А відтак, зробивши перші комп'ютерні слайд-фільми, які зацікавили туристів, спеціалісти Києво-Печерського заповідника створили цілу мультимедійну програму «Прогулянка по лаврі». Відділ інформатики, який починав з 5 286 машин, тепер має сучасну комп'ютерну техніку, цифровий фотоапарат, сканер тощо. Проте, як і всій вітчизняній культурі, Лаврському комп'ютерному центру не вистачає грошей на надзвичайно дорогі технології мультимедіа. Тож, будемо відвертими, без допомоги спонсорів створення чудових слайд та мультимедійних фільмів було просто неможливим. І хоча отримання статусу ЮНЕСКО дозволило інтегруватися у всесвітню мережу інтернет, отримати доступ до електронних бібліотек, все ж жодного карбованця ні від світового співтовариства, ні від Міністерства культури України не надійшло. До речі, в Росії ці питання під контролем президента. Я археолог, історик. Но понимание необходимости использования современных компьютерных технологий пришло уже давно. Без компьютера многие задачи просто решать невозможно. Ибо компьютер – это не простая электронная пишущая машинка, как многие думают. Компьютер может выполнять очень различные и сложные, интересные задачи. Надо освободить исследователя от рутинной работы, и компьютер это может сделать великолепно. Создание современных на компакт-дисках продуктов позволяет соединить различные виды информации: аудио, речевые, видеофайлы, а также разнообразные текстовые информации с таблицами, цифрами и даже текстами на разных языках. Розвиток мультимедіа-засобів обіцяє дати широкі можливості для вивчення, збереження та пропаганди пам'яток історії та культури. Для розвинутих країн це вже стало річчю звичною. Коли ж нарешті це стане доступним в Україні? Бодай спеціалістам. А зараз кілька хвилин уваги для тих, хто цікавиться апаратними засобами або залізом. Ми знову зустрічаємось з вами в рубриці «Залізо», в створенні якої нам допомагає київська фірма «Інформаційні комп'ютерні системи». Для тих, хто бачить нашу програму вперше, та для наших постійних глядачів, нагадаємо, що в минулій передачі ми почали розповідь про сервери. Ви дізнались, що ж таке сервер та де він використовується. Також з'ясували, що за своїми можливостями сервери умовно поділяються на декілька цінових груп. В минулій передачі йшла мова про сервери молодшої цінової групи, а сьогодні ми зупинимось на більш потужних і, відповідно, більш дорогих моделях. А поки що нагадаємо. Сервер – це комп'ютер, який забезпечує збереження та оперативний доступ до інформації одночасно кількох користувачів. І хоча сервером може бути і звичайний персональний комп'ютер, все ж, як правило, це спеціальний потужний електронно-обчислювальний пристрій, наділений певними характеристиками. Найважливішими з них є швидкість та надійність у роботі, тож майже всі спроби вдосконалення серверів спрямовані на поліпшення саме цих параметрів. Так що ж таке надійність? Працівники будь-якого відділення чи філіалу банку добре знають, що збої в роботі сервера спричиняють не лише великих незручностей для клієнтів та користувачів, але й можуть обернутися великими збитками для самої установи. Саме з цих причин в локальних мережах, де інтенсивно працюють до 50 робочих станцій, використовуючи файли великого обсягу, навіть графічні, встановлені потужні сервери. Вони базуються на процесорі Pentium з тактовою частотою від 75 до 133 МГц. Сервери цієї групи мають кеш-пам'ять від 256 кБ до 1 МБ.
Нагадаємо, кеш-пам'ять – це спеціалізовані мікросхеми швидкодіючої пам'яті, які прискорюють доступ процесора до периферійних пристроїв, наприклад, до Вінчестера та оперативної пам'яті. Основною її функцією є підвищення швидкості роботи процесора. Даруйте за порівняння, але як для будь-якого короля першу скрипку грає його оточення, так і надійну роботу мозку персонального комп'ютера. Його процесора забезпечує чіпсет. Добре справляються з цим завданням чіпсети Triton та Neptune відомої корпорації Intel. При виборі сервера зверніть також увагу, на якій шині він базується. Шиною називають пристрій, який забезпечує зв'язок центрального процесора з додатковими платами. Існують шини системні, наприклад, ISA та EISA, а також локальні, такі як VESA або PCI. Більш високу продуктивність забезпечують 32-розрядні шини, серед яких, на думку спеціалістів, для серверних систем найдоцільніше використовувати шини EISA та PCI. Сервери цієї групи, як правило, мають операційну пам'ять в межах від 16 до 32 МБ з можливістю її розширення. Оптимальний же дисковий простір для машин цього класу – від 1 до 6 ГБ. Якщо ж ці характеристики вас не задовольняють, ви можете придбати дорожчий сервер з тим же процесором і тактовою частотою, але з розширеною операційною пам'яттю до 32-64 МБ та дисковим простором до 10 ГБ. Ця техніка дасть можливість повноцінно обслуговувати досить великі, до 100 користувачів, локальні мережі, навіть з інтенсивним циклом роботи. Як і для машин початкової цінової групи, графічні характеристики для серверів є несуттєвими. Якщо ви не плануєте роботу під Windows NT, то вам буде цілком достатньо використовувати ту ж саму 512 карту та монохромний монітор. Як правило, начинка серверів розміщується у великих корпусах. І в цьому її логіка. Чим більше вільного місця всередині сервера, тим більше там при необхідності можна розмістити додаткових пристроїв. Це стосується стрімера, оптичного диску додаткової вентиляції або джерела живлення підвищеної потужності. Зверніть також увагу на наявність або відсутність у сервера розйомів для розширення, щоб при необхідності його можна було обладнати адаптерами та мережними платами. І перед тим, як закінчити нашу сьогоднішню розповідь про сервери, дозвольте дати вам ще одну пораду. Не намагайтесь придбати найдешевшу техніку. Навіть в наш фінансово-скрутний час пам'ятайте народну мудрість – скупи і платить двічі. Придбавши техніку, зібрану в гаражі або підвалі непевної фірми з комплектуючих сумнівної якості, ви, зекономивши копійку, маєте всі шанси розоритись, витрачаючи свої кошти на її ремонт та обслуговування. Маєте справу тільки з надійними виробниками. Цим ви позбавите себе від зайвих проблем. В наступній нашій програмі мова піде про способи, якими досягається більш надійна та продуктивна робота серверів. Чекайте нас! Міжнародна спеціалізована виставка «Охорона здоров'я 95», яка проходила у Києві з 12 по 15 серпня, у повній мірі відобразила рівень розвитку медичного обладнання і технологій на Заході і нашу відсталість. На Заході ще років 15 тому зрозуміли, що застосування електроніки у медичному обладнанні не лише значно полегшить працю лікарів та розширить діапазон їх можливостей, а й зробить більш ефективним сам процес виявлення і лікування захворювання. Електронна діагностика, контроль над виробництвом ліків, ультразвукові та лазерні технології медичного обстеження і лікування в усьому світі є нормою життя. Для нашої медицини і її пацієнтів це мрія. Спроби надолужити згаяне завдяки несистемним, часом просто випадковим закупівлям імпортного обладнання, або ж взагалі завдяки гуманітарній допомозі, погоди в охороні здоров'я не роблять. Представлені у всіх семи розділах виставки експонати яскраво засвідчували, що медицина може бути ефективною лише тоді, коли вона опирається на весь спектр найновіших досягнень науки і техніки, будь-то фармакологія чи хірургія, стоматологія чи діагностика, радіологічний моніторинг чи лікувально-профілактичні заходи. Ні для кого не секрет, що вітчизняна медицина нині переживає далеко не кращі свої часи, і тим приємніше було відзначити саме той факт, що в цих умовах в Україні народжуються проекти, рівних яким немає у світі. Зокрема, це продемонстрував колективний стенд Мінчорнобилю, де були представлені не лише проекти, а й уже діючі розробки. До речі, президент України Леонід Кучма, відвідавши виставку у перший день її роботи, позитивно відзначив наробки чорнобильців у галузі радіології та медицини. Варто зазначити, що виставку «Охорона здоров'я 95», яка розмістилася на 5000 квадратних метрів Київського палацу спорту, відвідали чимало представників уряду, міністрів, відповідальних керівників ряду відомств, від яких в тій чи іншій мірі залежить доля нашої медицини, стратегії і тактика її розвитку. Зазначимо, що рівень організації і проведення виставки, головними організаторами якої стали українська фірма «Зовнішній експобізнес» і німецька IEG Solingen, був досить високим, а от якою буде віддача, буде залежати від того, чи зуміємо ми скористатися з усього того кращого,
що було представлено на стендах з усього передового, що демонстрував нам світ. Виставка «Інформатика і зв'язок 95» вже розпочала свою роботу. В минулих випусках ми розповідали про основні цілі і задачі, які ставили перед нею її організатори. В центрі уваги на ній будуть знаходитися засоби зв'язку та телекомунікації. А чому, сподіваюся, ви зрозумієте з нашого наступного сюжету. Наш шалений світ диктує свої умови гри. І хоча планета Земля обертається навколо Сонця і своєї осі з дивовижно стабільною швидкістю, життя на ній з кожним днем набирає все більших інформаційних обертів. А відтак, щоб утриматися на орбіті, ми мусимо активно розвивати галузь зв'язку. Зараз йде активний процес українізації зв'язку, тобто інтеграції мереж електрозв'язку у європейські та світові економічні структури. Це насамперед поліпшить відношення між нами країнами, це насамперед дасть передумови для економічної перебудови нашої України. Для того, щоб все це відтворювати у якомусь такому спрямованому руслі, нами розроблена єдина національна програма зв'язку. Ця програма була затверджена ще у 1993 році. Програма – це діюча, працююча. Програмою цією обумовлені усі напрямки розвитку галузі зв'язку. Ми не стримуємо, а навпаки підтримуємо процеси демонополізації. Нами видано вже більше, ніж понад 200 ліцензій на діяльність у галузі зв'язку. Тому ці ліцензіати, вони, мабуть, перш за все будуть цікавитися тою виставкою, якою ми організуємо «Інформатика і телекомунікації, телезв'язок 95». На цю виставку «Інформатика і зв'язок 95» ми залучили разом з іноземними фірмами і наших вітчизняних виробників. Іноземні фірми покажуть свої сучасні телекомунікаційні обладнання, іноземні фірми покажуть свої технології сучасні, але у нас вже розпочалося виробництво вітчизняного обладнання. Хочеться сподіватися, адже від створення програми до її реалізації витікає часто стільки води, що на якомусь етапі про неї просто забувають, породжуючи натомість нову. Хочеться вірити, що цього разу буде інакше, і наша нова економіка, новий виробник скаже своє вагоме слово. І ця виставка, я думаю, є дуже популярною. Дуже багато людей будуть брати участь, будуть бачити новини про цю виставку на телевізії. І якщо між ними ми можемо показатися, що ми так само займаємося і зв'язком, і передачою даних, і так далі, то я думаю, це нам буде дуже корисно. І тим більше послуг ми можемо надати людям в Києві і взагалі на Україні. Сподіваємось, що виставка «Інформатика і зв'язок 95» стане саме тією діловою орбітою, на якій будуть приведені в прискорений рух всі фактори і каталізатори могутнього розвитку галузі зв'язку і телекомунікацій, допоможе розставити акценти і дасть можливість побачити саме ті шляхи, від правильного вибору яких залежить наше майбутнє та розвиток. Ми вже повідомляли про те, що в ході виставки «Інформатика і зв'язок 95» буде здійснено відбір учасників на всесвітньо відомий ганноверський ярмарок «CeBIT», який відбудеться в березні наступного року. Проте Національна агенція з питань інформатизації при президенті України внесла до цього питання декілька уточнень. Право відбору учасників надано ще декільком українським виставкам, які відбудуться восени цього року. Так, якщо на інформатиці і зв'язку основну увагу буде приділено засобам зв'язку та телекомунікаціям, то на виставці PC Windows Expo – вітчизняним виробникам програмного продукту. Організаторам же виставки «Computer Expo 95» доручено здійснити відбір учасників на виставку «CeBIT Home» в класі побутової, комп'ютерної та відеотехніки. До речі, третя міжнародна виставка «Computer Expo 95» розпочнеться на початку жовтня, і відбудеться вона в Київському палаці спорту. Гарантія успіху – ваша реклама в нашій програмі «Computer X».
На початку жовтня у Києві відбудеться подія, яка не зможе залишитися непоміченою для тих, хто справді цікавиться комп'ютерним ринком. Виставкову осінь продовжить виставка «Комп'ютер-Експо-95». Тематична палітра виставкової експозиції надзвичайно різноманітна. Від персонального комп'ютерного та офісного обладнання і програмного забезпечення до найсучасніших видавничих систем, засобів мас-медіа, електронних іграшок та комп'ютерних систем для шоу-бізнесу. У програмі виставки – презентації нових модифікацій комп'ютерів та іншого офісного обладнання від провідних фірм-виробників. Вперше в рамках «Комп'ютер-Експо» буде проведена виставка засобів та систем телекомунікації «Інфонет-95», де буде представлене новітнє телекомунікаційне супутникове аерокосмічне обладнання, кабельна та оптико-волоконна продукція. У рамках виставки планується провести організовані фірмами-учасницями семінари та тематичні дискусії з актуальних проблем. Серед головних організаторів «Комп'ютер-Експо Інфонет» відома в Україні фірма «Коміздат», газета «Комп'ютери World Київ» та журнал «Комп'ютери плюс програми», що вселяє впевненість у тому, що виставка буде організована професійно і дозволяє стверджувати, що вона має всі шанси на успіх. Наша фірма «Коміздат» є професіональною фірмою в області іздательства і виставочної діяльності, і фактично сьогодні большинство изданий компьютерных на Украине издаются в Комиздат. И благодаря этому как структура участников, так и структура посетителей выставки отличает высокий профессионализм и направленность на серьезное и существенное для экономики и для пользователей проектное решение. За прогнозами організаторів, цьогорічну виставку відвідають близько 50 тисяч чоловік, що засвідчує підвищений інтерес до «Комп'ютер-Експо-95». Найкращий експозиційний майданчик в Україні, участь найвідоміших виробників та прекрасна організація – важливі складові, які забезпечать успіх не лише конкретній виставці, а й всьому вітчизняному комп'ютерному бізнесу. Що ж, побажаємо організаторам і учасникам цієї престижної виставки якнайповнішої і найефективнішої реалізації їхніх планів і задумів. Адже від цього в результаті виграємо всі ми. З 6 по 10 жовтня у Київському палаці спорту пройде третя міжнародна виставка «Комп'ютер-Експо-95», в рамках якої вперше буде представлена спеціалізована виставка «Інфонет» – мережі, засоби та системи телекомунікацій. Різноманітна експозиційна тематика, майже безмежна кількість учасників і чудова пара року створять прекрасну атмосферу і можливість, щоб успішно розпочати сезон бізнесу. Ласкаво просимо на «Комп'ютер-Експо-95» «Інфонет». На сьогодні все. До зустрічі через 2 тижні. Фантастичний світ, дійсність наче сон, падіння і злет над собою, від простих ідей до ідеї фікс подарує вам комп'ютер X.